«Барбара» – німецька драма режисера Крістіана Пецольда, яка розказує історію молодої жінчини, ахвяри комуністичної диктатури у ГДР. Прем'єра відбулася 11 лютого 2012 року на Берлінському міжнародному кінофестивалі, де фільм і був угонорований «Серебряним медведем» за режисуру. У тим же році він отримав німецьку кінопремію як «Лепший фільм» і був номінований у 8 інших категоріях. «Стужка» так само мала 3 номінації на премію Європейської кіноакадемії. «Лепший фільм», «Лепшая акторка», виконавця заголовної ролі Ніна Хос, приз глядацьких симпатій. Так само у 2012 році «Стужка» потрапила в п'ятерку «Лепших фільмів на заміжній мові» поводлі версії Національної ради кінокритиків США. Німецька критика зустріла фільм Пецольда з захопленням. Некоторі з рецензентів навіть називали «Барбару» ліпшим фільмом про ГДР. Гості кіноклубу сьогодні – німецька германістка Біргіт Секульські. Спадарення Біргіт, ми сьогодні будемо глядіти і говорити про фільм про ГДР. Про ГДР знято доволі шмат фільмів, самих різних, широко відомий фільм «Життя інших». Наскільки ця історія, адлюстрована у фільмі «Барбара», з'являється типовою? Є типова і нетипова. Гэта гісторыя тыповая і нетыповая адначасова. Тыповы клімат гэтага фільма. І я лічу, што ў гэтым ягоная перавага. Ён у яшчэ большым маштабе, чым у іншых фільмах пра ГДР, паказвае клімат пачатку 80-х. Гэта клімат недаверу і чужасці. Ты нібыта знаходзішся ў гэтай краіне, у маленькай краіне, як казаў мой муж, у дзяржаўцы, але да канца не зразумела, ці ты ў сябе дома. Невядома, каму можна давяраць. І гэтая атмасфера недаверу і чужасці трывае ўвесь фільм. Паводле мяне, сцэнарыст і рэжысёр выдатна папрацавалі. Вельмі цікава, што гэты фільм паставілі, знялі людзі, якія ніколі не жылі ў ГДР. Ви прожили шмат годов у ГДР. Наскільки правдива усе показана гэтая країна? Зрозуміло, гэта не гістарычний фільм і не драма, де кожная деталь вельмі типовая. Але той, хто збірав інформацію до гэтага фільма, зрабіў добрую працу. Цяпер з перспектывы часу можна сказаць, што ў фільме паказаны заключны перыяд Германскай Дэмакратычнай Рэспублікі. Але не важна, ці гэта 1980 год, падзея якога адбываецца ў фільме, ці гэта 1985, калі старая сістэма збліжаецца да канца. Кожная дэталь не такая істотная. Час можна было б нават змяніць, але гэта тыповы фільм для апошняй дэкады. Нягледзячы на тое, што фільм рабілі людзі з заходняй Нямеччыны, маладыя, яны ведалі гісторыю заповедаў, таму фільм даволі тыповы. Магчыма, некалькі рэчаў яны змаглі ўбачыць нават больш выразна, чым мы самі жыхары ГДР, якія мелі свае жыцці, жыццёвы досвед, індывідуальнасць, і, магчыма, яны не бачылі штосьці там новага. Завжди, де є то типове для цілості.
Громадство було дуже моцно поділене. Наприклад, сім'ї. У одної сім'ї, скажімо, хтось служив в штазі, а інший збирався утечі на захід. Так, в родинах були такі поділи. Так, у сім'ях були такі поділи. М'які і гострі поділи. Один з'їхав, другий супрацовничав, а третій наогул займався власним життям і не жадав бачити ніякої ідеології. Каб мати спокій і своє мале сімейне щастя. На 100% гэта ніколі не ўдавалася. Заўсёды трэба было ісці на кампрамісы, ад нечага адмаўляцца. І заўсёды даводзілася прымаць рашэнне, ад чаго адмаўляцца? Ад пачуцця свабоды, ад магчымасці падарожнічаць. Гэта было важна і ў апошнія гады. Люди хотели вандровать, принамсі побачить нечто, а не жить увесь час у обмежеванной просторы, як у резервации. Мы так само хочем ведать, что такое Рим, Париж, але найперш мы жадаем наведать наших свояков у заходней Німеччині. Штазі було усімагутний, штазі проникало в кожний день, так. Дом. Штазі, кожний чоловік був під контролем штазі. Принаймні свідомість того було, що... Принаймні люди були переконані, що штазі паўсюль. Може, не завжди так відавочно і жорстко, як у фільмі, але люди лічили, що у кожній групі, у кожному класі, у кожному під'їзді у будинку завжди повинен бути або супрацовник, або агент. Офіційний, або тайний співпрацовник. І коли пізніше ми бачили списи секретних супрацовників, то виявлялося, що це ніякий не міф, це правда. Шмат що оказалося правдою. Вони писали свої рапорти, читали чужі листи, підслуховували телефонні розмови, як у іншому відомому фільмі. Люди усе це тоді розуміли. Іншим спанявим фільмі. Та так, то було свідомість. А як зрозуміти цих людей, які служили в штазі? Що це за люди були? Які то люди були? Ружні. Ружні, як тут теж в фільмі. Які це були люди? Різні. Гэта будзе паказана і ў фільме. Гэта былі людзі са сваімі слабасцямі. Неаднаразова тых, хто не жадаў супрацоўнічаць, шантажавалі. Калі нехта ў жыцці ўчыніў некае глупства, то гэта была нагода, каб пачапіць яго потым на кручок. Злапаны, так можна так павідзіць, праз штазы. Зрозуміло, що на кручок чапляла штазі. Яны шантажавалі людзей. Маўляў, ти нешта там учыніў, але ж ти хочеш вучыцца, хочеш стаць лекарам. І ми можам забыць пра твоё глупства. Нічога асабліва ми ад цябе не чакаем. Час ад часу напішы невялікі рапорт на конт настрою сярод сяброў і сябровак. Який то є настрой посеред колежанок, колежан, колегу. Починається безкривно. Чоловік навіть отримує грошову узнагороду. Я тоді вельми боялася. Нагороди матеріальні, це теж до того. Не сказати, каб я робила шмат глупствов, але я завжди боялася, що нехто до мене причепиться з такою пропановою. Мне пощастило, ніхто до мене не звертався. Але я думала над тим, як же адмовіць і каб далі працягнуць навучання. Я не хотіла гэтага. Але не хотілося так само адмовляцца ад сваіх жыццёвых планаў па такой причине. Гэта не было штосьці страшнае і жорсткае, але гэта не адпускала і заўсёды мяне пераследавала. А можа, я нешта зрабіла нешта не так. Найлепш трымацца ад іх як мага далей.
Найлепі якнайдалі. У якій ступені сьогодні люди у Німеччині, передусім ті, які жили у ГДР, хочуть забити той час, ці, наадворот, узгадують його з ностальгією. Наскільки свідомість людей Німеччини укоренена у ті комуністичні часи? Після переміну спочатку, відомо ж, було зачарування Заходом. Там, мовляв, все добре, а все, що було, це кепське. Пізніше була інша фаза, так звана ностальгія. Яна закранала, коли люди у заходнім ладзі життя бачили не тільки плюси, або коли страчували працю. Коли не було грошей, коли були проблеми з квартирою, коли люди відчували себе людьми другої категорії. І тоді люди думали, ну так, може у ГДР було маловато свободи, школа, служба, охова здоров'я і квартири були все ж безплатними, або коштували не шмат. Була ніка упевненість у завтрашнім дні. А тепер свобода і невідомість, а що ж буде завтра? Бо можна стратити працю і все інше. Люди є різні. Одним треба більш свободи, а іншим потрібна упевненість, що вони будуть у стані прокормити сім'ю і спокійно жити. Не ведаю, що буде далі. Казка або невідомо що. Мит або... Невідомо. У будь-якому випадку, ось такі фільми, як «Барбара», які зараз ми будемо глядіти, допомагають більш глибоко зрозуміти людей, які прожили певний, докладний, історичний адресок часу, і це було їх життя. Дякую, великий Біргіт, за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостем кіноклубу була німецька германістка, дослідниця німецької літератури, мови, культури Біргіт Сикульська.